Усім доброї ночі! Сьогодні хочу подякувати Катерині Кирилюк за смаколики, які вона нам надала. Також мисочки для собанючок, нашийники, шлеї, повідці, а також рулетки та халки. Ніка обрала для себе шлею сама, ми вже її приміряли, а також м'які іграшки та резинові. Також дуже цікавий догбокс. Будемо шукати. Не забула Катерина Кирилюк про нас. Надала печиво та цукерочки. А так смачно наша Ніка їсть смаколичок. Велике вам дякую за все, що ви нам надали. Ми неймовірно вам вдячні. Сьогодні всіх не знімала, тому що на вулиці страшний ливень, лише тих, хто в домі. Дякую вам велике.